Двоє чоловіків потонули у північній провінції Греції внаслідок сильних повеней. Кількість загиблих від негоди зросла до 4 осіб. Затяжні опади цього тижня викликали серйозні проблеми в північній Греції і прикордонних з Туреччиною та Болгарією районах. Велика частина Європи була вражена поєднанням низького тиску і злив. Наслідком цього стали і повені у 4 районах у південно-західній частині Румунії, де загинула одна особа і було залито 9 міст. З деяких населених пунктів були евакуйовані люди. У Британії сильні шторми з поривами вітру до 130 км на годину назвали погодною бомбою. Цей феномен виникає, коли швидко падає атмосферний тиск. Без електрики опинилися понад 30 000 будинків в Шотландії, Північній Ірландії і Північних графствах Англії.